Hello everyone, welcome back to our Happy New Year 2020. Okay, check out the new diaper. Oh my god! Smiato! But oh my god, Smiato. Yes, Smiato! Yes, Smiato! День народження! День народження! Салют! Там я зима. День народження! Свято! Там є свято від Новий рік. 100 секунд. Там є салют. Свято є від Новий ріку. Є Новий рік, свято! Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Закінчилося свято. Ми підемо додому. Коли підемо додому? Так, підемо додому. Це ми закінчилося. 100 секунд. Підемо додому? Так, підемо додому. Чому підемо додому? Так, підемо додому. Окей, підемо додому. Там Новий рік закінчився. Окей. Підемо додому. Так, підемо додому. Закінчилось Новий рік.